США нададуть Збройним силам України снайперські комплекси на додаток до протитанкових джавелінів. Про це заявив американський сенатор від республіканської партії Роберт Портман у Києві після поїздки на Донбас. Він зазначив, це конкретний приклад, який доводить, що США підтримують Україну. Роберт Портман прибув до Києва 4 квітня. Провів переговори з президентом Петром Порошенком. Вони обговорили санкційний тиск на Росію і розгортання місії ООН на Донбасі. В ході зустрічі Порошенко нагородив політика орденом за заслуги 3-го ступеня.